Сьогодні обрали голову ради підприємців Тернопільщини. Ним став Володимир Гевко. Які плани у нового керівника? Далі в сюжеті. Раду підприємців Тернопільщини очолюватиме Володимир Гевко. За це проголосували майже усі бізнесмени, які зібралися сьогодні в обласній державній адміністрації. До того ж, підприємці самі висунули його на цю громадську посаду. Обрати я пропоную Володимира Леонідовича Гевка. Це надзвичайно, скажімо, талановита у всьому людина. Ну, я не буду давати характеристики професійній діяльності, можливо, якщо виникне потреба, він сам розкаже. Але як людина, це надзвичайно саме в теперішній час порядна людина, амбіційна. Як кажуть американці, це людина, яка зробила себе сама. Молода, розумна. Думаю, що він буде достойно представляти наше товариство. Володимир Гевко – успішний керівник консалтингової компанії із вивчення іноземних мов, офіси якої є в усіх областях Західної України. Є багато реформ, які можна впроваджувати на загальноукраїнському рівні. І ми, я думаю, якщо Рада має повноваження і приймати якісь пропозиції, ми будемо долучатися до пропозицій, які будуть передаватися на органи там загальноукраїнські, це є там Кабінет міністрів, Верховна Рада, але є і багато таких речей, які ми можемо вирішувати тут на місцях. Є багато таких питань, які за ці роки дійсно турбують багатьох підприємців. Це відкритість наших різних служб, дозвільних служб, максимальна відкритість всіх процесів, максимальний доступ до інформації. Ну, є, кажуть, багато. Є багато питань, які стосуються оподаткування і та сама введення фіскальних апаратів. Є багато речей, які турбують підприємців, але вони вирішуються на вищому рівні. Але є багато речей, які ми можемо і будемо вирішувати на місцевому рівні. Новий керівник Ради підприємців області зазначив, що має зв'язки з іноземними підприємцями, у яких можна запозичити корисний досвід і з їх допомогою розвивати бізнес на Тернопільщині. Ми самі працюємо вже більше 5 років з Британією. Крім того, є зв'язки мої, там, наприклад, особисті в тій самій Польщі. У нас є зареєстровані компанії в Польщі, тобто ми також і розглядаємо той ринок як один з етапів власного розвитку. І дійсно в Польщі є дуже багато чого повчитися. Нам, як кажуть, в багатьох випадках не потрібно придумувати 2 рази велосипед, якщо вже мудрі люди його придумали, нам простіше його підлаштувати під себе. Є дуже чудовий досвід в Грузії, також є і друзі, і знайомі, які там займаються бізнесом, і можна ці всі речі приймати і впроваджувати в нас. Голова обласної державної адміністрації Степан Барна закликав підприємців працювати не тільки на себе, а й на свою громаду, на рідне місто чи село. У нас ставка в першу чергу на відповідальний і соціально відповідальний бізнес, який працює на території Тернопільської області, який не просто переймається питаннями власного заробітку, а й чітко налагоджує питання взаємовідносин з громадами, в яких вони будуть працювати, щодо вирішення тих питань, котрі є актуальні станом на сьогоднішній момент. Ми розуміємо, що сьогодні кожен, хто заробляє гроші, він обов'язково стикається з тим, що до нього прийде представник громади і попросить: зроби садочок, поможи школі, нагодуй дітей, відвези дітей на екскурсію, одягни солдата –